Жителька Миколаєва Любов Петрова до церкви ходить двічі на рік – на Водохреща та на Великдень. Я вірю, щоб було все добре. Я вірю, аби все було добре. І завжди, коли мені погано, я кажу – Господи, допоможи. Ну ось на метр, на півтора стоїмо. Маска завжди з нами. Пономар храму святих новомучеників і сповідників церкви Руської Ігор говорить, тут дотримуються всіх протиепідемічних правил. Будь ласка, переконайтесь. Ось між людьми 2 метри є. Ось батюшка йде, він освячує. Через 2 метри люди стоять. Збережені правила Держпродспоживслужби. Ми не збираємось більше, ніж можна людей. Ходимо у масках. До храму пускають по 2 людини. Священнослужитель, помічники, півчі і обслуговуючий персонал. Та оці 2 людини, які можуть зайти та вийти. Біля храму чергують поліцейські та громадські формування охорони порядку. Сьогодні з 8-ї ранку маємо два об'єкти. Це на Кірова, там є частина членів громадського формування по охороні порядку, і частина є також тут. Допомога поліції в штатному режимі. Скажімо так, дисципліновано, люди підходять маленькими, скажімо, там по 2 чоловіка, по одному, як, скажімо так, заплановані міри безпеки додержуються. У церкві Всіх Святих, що на вулиці Степовій, небагатолюдно. Що 10-15 хвилин до прихожан виходить священнослужитель, освячує Паски. Олександр приїхав до церкви із родиною. Чоловік говорить, дотримуються всіх заходів безпеки. Намалювали позначки, щоб відстань була понад метр. Навіть 2 метри тут. Ну і ми приїхали в такий час, що і людей немає. Тому убезпечилися. Антисептик у машині є. Все буде добре, всі будемо здорові. Біля собору Касперівської ікони Божої Матері на Садовій прихожан немає. Інколи заходять до приміщення собору. На вулиці чергує поліція. Там в ніч проти неділі після всеношної служби митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир вийшов до вірян та освятив Паски. Христос воскрес! Хай Бог благословить нас і всіх радістю, задоволенням, що ми живі і здорові. Боже благословення, нехай Воскресе Спаситель благословить всіх нас. У кожній церкві чергували правоохоронці. Зокрема, у Миколаєві 17 патрульних поліцейських. На Великодень свята патрульна поліція Миколаївської області забезпечувала охорону громадського порядку, була задіяна на забезпечення у 7 церквах. На даних територіях порушень громадського порядку допущено не було. Загалом же до охорони громадського порядку на Миколаївщині залучили 830 правоохоронців у 226 храмах, соборах та церквах. Прийшли святити Паски понад 4 тисячі вірян. Про це розповів начальник відділу охорони публічного порядку управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Сергій Мазунін. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Thank you.